wspólnej modlitwie, w tym czasie Adwentu, w czasie czuwania, w czasie, jaki tak samo na pewno Boży prowadzi nam proponuje, wykreślić troszkę ściśle nasze serce, jak tak samo больше любви можем определить в нашем житии, в наших отношениях с Богом и женщиной нашу веру. Так само, як Ісус каже, дякуючи Його справи відбуваються в нашому житті. Так само собі навчили ми в тому часі, глядячи Матері Божої, яка так само з'являється узором, прикладом віри та віри, як так само каже Свята Ельжбета Марія Благословенна, яка повірила, що сповниться сказаний вам. Так само просить. І підтримки ми під час, який переживаємо, могли молитися на Ісуса. Так само сьогодні переживаємо першу п'ятницю місяця, ушановуємо Найсвятейше серце Ісуса, які особливо вживно на Святую Фаустину, кажемо своїм милосердям, Святую Марію Блаженну Яков, заглушує нас на тій криниці Його серця, шукає нікого не взагалі для нашого штоденного життя. Напевно, так само шанування Його серця, пробітане на крижі, так само довір на Його дійсно, підібрали віри і так само просьба, як вчинив наше серце, подобне до Твоєго, тільки фізичне серце, як саме Твоє серце, ось наших виборів, наших рішень, які відбуваються від виборів прославляності, вірності Богу. Тому так само в часі Ти Святої Душі сьогодні довіряємо Божому серцю, нашій сім'ї, отношення між усім, Його серце не шукали тих шляхов для згоди, прибачення, супакуємо, так само могли ділитися підтримкою Божої присутності, вірою, світлом віри, один з одним. Тому на початку ще раз просимо Божого світла, як вчин покаяння, допомог нам голодному і іншим жити Святої Душі. Пані, Ти посланий з невіст скрушених серця, змилуйся над нами. Христе, Ти прийшов покликати грішних, змилуйся над нами. Пані, Ти сядеш праворуч і церква заступатися за нас, змилуйся над нами. І нехай змилується над нами всемогутний Бог, і відпустивши нам гріхи, доведи нас до вічного життя. Хвала до вершини Богу. Всемогутний Боже, ми вшановуємо серце Твоєго Богославного Сина і прославляємо великі дари Його любові, просимо Тебе вчини, як ми з этой криниці
вы живи и володаете в едности Духа Святого, Бог разучи веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Гэта кажа Пан Бог. Ці ж у хуткім часе не станецца ліван сада, і ці не будуць лічыць сад лесам. І ў той дзень глухія пачуюць словы кнігі, і вочы сляпых з цемрай і змроку будуць бачыць. І радасць пакорлівых павялічыцца ў Пана, і бедныя будуць цешыцца у святых Израиля, бо не будет больше крывдителя, и насмешник зникнет. Пропадут все, кто векнется до несправедливости, кто в словах осуждает человека, и на того, кто судится в праве, станет пасту, уводит справедливого в замешание. Тому Пан, який откупил Авраама, так каже дому Якуба: «Теперь Якуб не буде осоломлений, і обличчя його не больш не здаліє. Бо коли убачить дітей своїх справ рук моїх, то буде свято шанувати ім'я моє, і свято шанувати будуть святого Якубового, і Бога Израиля будуть бояться. І той, хто блукає духом, набуде розуміння, і хто наракає, отримає наставлення». Это Слово Божие.
Czytanie Świętego Ewangelia podłognie Macieja. Коли Иисус выходил оттуда, и шли за ним большинство, какие кричали: «Замилуйся над нами, Сыне Давид». И когда пришел в дом, слепые подошли до Него, и каже им Иисус: «Чи верите, что я могу зробити это?» И они кажуть ему: «Так, Пане». Тоді вернувши до отців їх і сказав: «Нехай стане сама побожна віра ваша». И открытие их очи, и Его слово наказал им: «Глядите, как никто не доверился». А и они, коли вышли, вестили про Его во всей той земле. Это слово Павла. Присядьте. Czas Adwentowy. Czas ось такої підготовки, може, яночого згадування Свято Божого Народження. Але так само, коли читаємо які розважання, так само зауважаємо, що такий час так само нагадує нам той друг зустрічі з Ісусом, і тільки ось особисті наші можемо виконати життя, і ось повітря в той зустрічі до кінця часов. І напевно, ось те, що вже Бог його з нами, що Бог присутний, так само перше читання книги пророка Ісаї, коли Бог приходить, відбуваються певні речі, які так само не до кінця логічні, але не бувають. И сегодняшний Евангелие также расскажет об этом таким оздоровлением, подобным чудо отбывается, но человек святой и раз эту встречу с Иисусом развил, так само отримує дар бажання. Это все відбувається і відбувалося, і відбувається зараз, і напевно так само ми не дуже якісь вічні ті інші чуємо на такі особливі Божий дотик нашого життя. Але як ми так само заважаємо, що в Писанні буде такий дотик у житті чоловіка відбувається навіть дякуючи вірі. Тут Ісус питається ці вірити у інше місце. Ті такі особливі надзвичайні відбувалися речі, завжди це було ось питання, чи віриш, віра твоя
Схили часом лишився такі речі, де ви зажартіться, почувши, а в этой правді, яку в неділю ходить на святую душу, на заповіді Божої трошку змушає батьків для того, як ви вернулися к самій Божа. Може, я вас можу розділити саме ті дітей, які вірю, що це потрібно, Бог так каже. І тому ми вертаємося до віри, до того скарбу, дару, віри. Які ми напевно маємо, і стараємося напевно, коли його пам'ять, по крайній мірі, ну, у неділю, може бути, коли мы читаем эту молитву, вызнание, мы кажем, что мы верим, будет это певные принципы, и в Иисуса, который пришел, и нас учит. И, может быть, так само для нас питание цілось ми сьогодні тут присутні в нашому житті, являємося віруючими людьми, де треба визнати те право. Бути послухняним Богу, добратися дома, може бути. И может быть, так само же такое нагода для нас, как мы вот вроде бы верующие христиане, для того, как проявить, как мы верим. И справедливость, и это особо выносит нас, вера твоя, это твоя дорога. Тому это очень вчера, это вчера не только молитва, и когда я так само потребно, как бы память, так само и душа послухняності Божим наказам, Божим принципам, Божим советам. І тоді справді ті речі, може бути такі глобальні, оздоровлені, але ось, може, щось і таке буде в нашому житті заважати, що наші діти стають інші гора, яка проблема справа може пересунутися в нашому житті буде. І тоді, може бути, не такі глобальні, справді, такі речі, які необхідно будемо заважати. Тому так само прощаємо наше лице невеста, яке прийняв нашу молитву, які замішані, так само шукаючи таких підтримки, які живуть в тішим серці, коли зранення нашими грехами, без якого випливає від ласки милосердя. Яку так само, як і ось нас учить, і так само вірить, і справді, коли вірить, то треба для місця, такой покорный потреб. Тому молимся за Божий Костюм, який ми стараємо, якого належить. Так само ми могли свідчитися віри, як те світло віри було так само таким світлом правотарства Божого на Бога, наших близьких, родних, наших місць праці, там, де стикаємося, молимося так само таким даже покором, как этой покорой могли свідчити. Тебе прощаємо. Молимся так само за святого отца Францишка, нашего епископа Юзефа, епископа нашей краины Святого. Молимся так само, как Божье сердце было клиникой эмоций с упокою и мужностью решения Евангелия Тебе прощаем. Молимся так само за нашу Украину, молимся о упокое, молимся о покаянии, о отдании для нашего народа. Молимся для Божьего милосердия, для неизбежного конфликта глобально. Але может быть важнее локальных наших свободных общениях. В сердце Иисуса, каждый дошел к упокою, к Его милосердию, что покаяние, сгоды. Тебе прощаем. Молимся так само за великих волю, терпящих, так само они в своем житті Божої присутності, може бути, так само у верующих веровать в Богу, в своей молитве, в своей тяжкости, терпении или покаянии, завертание грешников, Тебе прощаем. Так само молимся, прошедший духу покаяния, что держали тех людей, которые подошли, находятся от Бога, но в сердце Иисуса, который дает Богу, покорного человека, вышли в прощение своих грехов, Тебе прощаем. Молимся так само за батьков, как молитва Богу,
Его слово шукали той мудрости, как может быть прикладом веры, виконується обов'язок виховання віри і наказу віри. Це для прощення. Молимся так само для Святої Святої Душі, просячи дару Божого милосердя, Божої любові, серця Єзуса для сім'їв, погибелих, це показує також рахунок згоди, любові, так само просячи за сім'ї Ключникових, Поведенок, Антоновича, так само за Вацлава і Євеліну, так само за сім'ї Чимашевич, так само сім'ї Лорич, Віталія, Юрію, Марину, так само сім'ї Сітнікових, Лимбович, Комарових, Августинських, так само всі і Анатолія, так само кажучи в своєму житті Божого присутності, припахіться, дай потомство для їх, так само прощення за вилучення і за Анну, яка проживала день народження, а також прощення для Альвеви, Катерини, дитяті Володі, так само Марії, Міри, Кирила, так само для Світлани, Ігора, Віталії, Вероніки, дітей, так само Віталії, Марії, дітей, так само Олександра, Світлану, Дениса, Катерину. Це для прощення. А також молимся за нас тут сьогодні присутні. Ми не дякувати Ісусу, Святий Благодарі. Так само молимось з молитвою просити милосердя, так само для вертання. І для тих, хто ще не спознав Його любові, це для прощення. Прощення Боже, вислухай наші молитви ученика, надаючи бажання святішому серцю Єсусу і болі досконалого християнського життя. Раз Христа, Пана нашого. Молимся, как мы. И ваша вера приняла Бога и все слышно. Благослови, живление сердца Твоего милованного Сына, помни его. И хай дождаться они милой Тебе веры и перепрошением за наши грехи. Ради Христа, Пана наша. Пана Сына, угору сердца. Поддерживаем Пану Богу нашему. Соправды и годными Ты справедливо, слушно избавление. Как мы завсюду и всюду Тебе складали на Тебя, Пане Святый, Отче всемогущий вечный. Ты постановил избавить человечий род на древе греха. Израильское древо взяла початок смерти. И Иисус вышел на крижу свою бесконцию любовь и храброту. За нас себе
щоб черпали з криниця зноврий. Тому за милими всіми святими ми Тебе прославляємо, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Ангел всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Осанна на вершине. Собрался Божий святый, криница широкой святости, тому просим Тебя, освети Тебя за Твою руку, как я не знаю и прелюдия нашего Пана Иисуса Христа. И Он предобровольно и душевно утверждал и початку Тебе складает челомо и раздавал ученикам своим кажем. Верить и ешьте светлость, Бог это тело мое, яко за вас будет выйдено. Podobnym czynom do wieczery wziął kielich, znał Tobie podziaku składając, podał uczniom swoim każdym. Miejcie i pijcie żywność. Mogę pić kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka jest za nas. I za mnogich będzie prolita, gdzie odpuszczenie grzechów wyczynić na moje Panie. Wspominaешь śmierć i mертвых powstanie Twojego Syna, a chwieruj w Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawy. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобой и Тебе служить. Покорно молим Тебе о всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про Твой костел прощения по всем свете. Удосконали его любовь разом с Папом нашим братишек, нашим biskupом Józefом и учить духовенство. Памятай так само про братов и сестер наших, які посулил надеи на воскрешение, и про всех, кто в Твою власть пришел свет и свет, и дозволил ему мажить светло Твоего прежде. Просим Тебя, изменимся в душе меня, как мы заслужили удел вечном житии, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марии, святым Иосифом Евраем, со святыми апостолами, святым Пилом, святым Францишком Осишким, святым Яном Открывшим, святой Фаустиной, святым Яном Павлом другим и усими святыми, які справедливо Тобі подавались, как в зимі мы хвалили Тебе и прославляли, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тебе Бог желает, что все могу, у едности Духа
Kościoła uszanowego Izraela Serca Maryi, Święta Msza 19, później modlitwa łacińskie nabożeństwo, czyli tak samo starałem się czuć Bożych zaklep Pana Rodzic, jakim możemy teraz jako Jezus prosić do miłosierdzia Jego proszając za grzech obrazu Boga, Matki Bożej, tu nas wraca wspólnie modlitwy, który będzie czas. To samo tego jakie można mówić i proszenie za nasze takie kompensacje, może za te takie obrazy Boga, Bożej mocy, naszych bliskich wrogów, tak samo za kluczenie tych osób modlitwy za oczy. Tak samo jak to zawsze jakoś czerwony raz, tak właśnie były Matki Bożej i Jezus wśród prysy i tak samo pamiętam, że autory Pan pomyśleli rozkazać, dlaczego serce ojca użyły te korzinki składa do ojca. Ktoś ci skaże, bo ja tak. Хорошие поступки. Хорошие поступки. Это на протяжении. Ты не сегодня только, за сегодняшний день. Не за целую неделю один. Не за целую неделю. А за сегодняшний день. За сегодняшний день. Которые на память сердцу принесли, да? Опять добрых поступков зарождения. Но хорошо, что просто эти добрые поступки, так само будем зараз просить Бога. Осветил это ваше сердце, и так само, то есть состояние с Матерью Божией, с Иисусом, конечно, так само покажу негативный подарок для Бога. Я думаю, что важнее, но раз так само думаю, что важнее икона типа дорожек. Добре. Икона. Саша, танцевать. Самое большее. Никто не будет бачить. Помолились и еще раз будем молиться, так само к Иисусу, за нашей семьи, так само, что такое питание для вас, за родителей молитесь или нет? Молитесь за Кто молится за дочку, за папу, за мамой? Некоторые тут 100% молятся, некоторые как-то не уверены, эти молятся, эти не молятся. Я просто не Но расслышала. видите, как вам добро, за вас так само молятся, больше. Так само, мы верим, такая молитва веры. Czasem dość prosty, a może być такой для нас затримкой. Там так само, что зараз Иисус збирать разом и как-то стостилось так само уже молиться, набираешь наши силы, высвечаешь. Можем у сердца, как мы за проблемы быть разом, тому так само еще помолитесь за своих родителей, за тату, маму, за бабулей, которые тоже не забудете сюда. Właśnie tak samo, jak się jeszcze razem, to na pewno jeszcze tak Bogu będzie do tych wspólnych zustreczy. Zaraz wystawienie się też sakramentu, modlitwy i błogosławienia.
Kiedy zamyślność Boga z nami, jak dobrze możemy. Wierzyć Jego wysługów stara się, tak samo jak dużo starejszych, tak samo jak chłopakowie. Być z nimi, krewnych ludziach, za ich życiowi. Tego, że wydał molitwę za ich i może tak samo się tak sobie tak jak rozumiesz, to idzie uważnie, że nie już do nas zastąpają. Jak tak sama służąc i sobie uczymy, jakie mamy krótsze i krótsze wiele. Światło wiery dla ich. Sobie uczymy, żebyśmy tak służąc, tak szkółka, karmacele na jej. Tak rozumiecie. Tak ręcznie. Sami jako Jezu, jako baćki z dzieci. Jakie może zmienić Twoje grzechu, jakie może pogubić. I proszę Twojego pokoju, Mama Piękna, prosi do mnie wielce Ci. Stoi na pokoju, śmieje, kogo świecić, liczyć. Czasem nie chyba jest, tylko trzeba сказать. Czasem zakrywa się do zrozumienia. Proszę Cię pokoju Twojego Jezu. Ci pokoju serca. Prosimy o pozwolenie naszych serc, Twoim przemienieniem, naszych radności, o osłupienie, złość, winą. By to w naszych sercach, o moich w naszych sercach i zupełnie odmienimy. Chcemy być podobny do Twojego modlitwy. Miejsce prowadzenia światło. Kryją ciężkie rozproszeń. Świeci, czemu jakieś przeszkody. Panie, to łaska, bądź stać sobą naszych modlitw, robić sobie w tym czasie. A w zamiarze такой pokoju możemy proponować. Też robić razem. Tak każdy Twój gotowy zbierając i świadomość. Wierni już, że Ty możesz odmienić nasze odnosić. To mu Twoje serce, które nas tak polubimy, dobierają nasze siły, składają nasze odnosić. Prosimy liczyć i ale nie im pocieszamy. Pragnienie nosić Twoje napełni nasze serce. Damy Twojego Boga, kazacu i Twojego Boga. Panie, się liczy dla nas, jak muszę się miło. Dziękuję za mnie słuchać poboczenie dobrego. Tak samo po sercu i Bogu modlitwy wysadzić kresienie naszych małżonek, dzieci, dzieci. Chciałbym pracować w naszym bezpieczeństwie. Kapitałem się tym słowem nie wyczerpał nas i wyproszenie. Być znamionek naszej wiary na mocnym w tym grzechu. Naszej wydobywałości w tym życiu. Bo Ty Jezus przyszł do tych świat. To Ty policzę zamiaru Bożego. I kręcił kopiątka do Bożego serca.
To takim ziemnym choćby wierzyć, wychodzimy w naszej ziemi. Teraz wszyscy możemy potrafić jak słowo modlitwy. Ja myślę o Twoim sercu. Jako tak mówiąc, sprawiedliwym bezpieczeństwem zaprzyjmy naszej ziemi. Amen Тебе нашу Богу, но с ним не szczerze живой веры. Amen Тебе нашу Богу сердце. Приймаючи Твоє заповіді, хочу зачати жити. Твоє життя, як рідкий виноградник, заховуйся святу ласку. Єднатися з Тобою в щоденній молитві Хай святих жив у святій комуні. Ужасі з костюмом, його пастирем і будем змагатися з верхом, будем боронити святе слово, шанти до життя. Колбатиться при християнське виховання молоді дітей, будь бронення хрущення, п'янства, спуск, будь для нас Єзу Христе володаром і поєднання наших серць, благослови нашу працю і нашої успіхи і неудачі, учнів нашої сім'я, поєднання з тобою, прославляємо ім'я Твоє милосердя. Najświętniejsze serce Jezus, wyzywania serca Marii, święty Józef, święty Franciszek, święty Jan Krzyża, święty Edward, święty Szefler, święty Zbor Koncerycz, święty Bóg, święty Paweł II, święty Andrzej Pawłowicz, święty Pił, święty Faustin, święty Antoni, święty Maria Małgorzata Jakub, błogosławiony Nifon Zapolski, święty Remigiusz Michał, święty Benedykt, Święty Boże, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам устами своей муки. Просим Тебя,